У якості судна забезпечення українського військового флоту Олександр Охрименко в море вийшов вперше. Його передали Військово-морським силам України зі сфери управління Міністерства інфраструктури восени минулого року. За цей час було сформовано екіпаж, який вивчив матеріальну частину та специфічне обладнання корабля. Відбувся перший вихід в море пошуково-рятувального судна Олександр Охрименко в якості військового судна, вже з військовим екіпажем. Екіпаж – це душа корабля, а саме судно – його тіло. І для того, щоб діяти злагоджено, ця душа, тобто екіпаж, повинна вселитися в тіло, вивчити, зрозуміти та навчитися керувати всіма механізмами та специфічним обладнанням. В першу чергу, необхідно вивчити матеріальну частину. Причому не лише теоретично чи під час оглядів та провертань, а як вона працює в комплексі, тобто при практичному виході в море. Перевірили роботу головних двигунів, роботу пожежних стволів на лафетах та маневрені елементи корабля, такі як поворотливість, інерція. Під час виходу штурманська частина відпрацьовувала такі елементи, як організація підготовки до бою та походу, організація проходу вузини, розходження з цілями та визначення місця корабля різними способами. Подібного універсального судна в Національних військово-морських силах раніше не було. Його тактико-спеціальні характеристики дозволяють проводити пошуково-рятувальні роботи в морі та надавати допомогу аварійним надводним кораблям, підводним човнам та літальним апаратам, рятувати екіпажі та буксирувати пошкоджені об'єкти. На борту судна перебуває і група аварійно-рятувального загону, адже при виході в море може трапитись будь-яка позаштатна ситуація. Це дуже добре, що на ньому є робоча барокамера, водолазний пост, який оснащений доволі непоганим майном водолазним. Гарний корабль також, тому що на ньому є все необхідне для надання допомоги. Також аварійно-рятувальне судно «Олександр Охрименко» може проводити роботи зі збору розлитих нафтопродуктів, адже має на борту відповідне устаткування. Рятувальний корабель можна застосовувати для забезпечення всього спектру водолазних, суднопідйомних, підводно-технічних, гідрографічних, науково-дослідницьких та інших спеціальних робіт. Воно може забезпечувати гасіння об'єктів як в порту, так і в морі. На кораблі встановлено пожежні лафети, якими подається струмінь води до 30 метрів. У залежності від ситуації та кваліфікації пожежі може подаватися і повітряна піна. Це лише перший вихід в море аварійно-рятувального судна у якості військового корабля. Проте екіпаж переконаний, що у них все вийде якнайкраще. Постійне тренування, і ми, в принципі, будемо вже готові до виконання більш складних і важких завдань. А підтвердженням цьому є рудий пухнастий талісман – кіцюня, яка завжди приносить удачу та успіх.